Я навіть от був на стрімі у Діма Малєва, і я подумав, як би можна було виписати наші стосунки на людський мотив. От пропоную вам послухати. Я думаю, що це отак. В... Тебе е, схопили, е, викрали, прикували наручниками до батареї і сказали: ти живеш зі мною. Mm -hmm. Типа, тепер ти живеш зі мною, ти мій брат. Хоча ти не знайомий з ним. Mm -hmm. Типа, ти мій брат. І ти такий: ні, я не твій брат. на, ти і мій брат, потім взяв, відрізав тобі руку, каже. Ми ж брати, типа, чувак. що ти, тобі жалко, Да, типа, Мені треба твоя рука, щоб зварити борщ, типа, чувак. Ну, типу, він знущається над тобою весь цей час. Але тим самим десь там, знаєш, включить свій е, фільм якийсь і ви разом дивитесь якийсь фільм. Потім е, почнеш читати тобі шутки свої, і ти такий... Блін, ну ти вже іншого не бачиш, ну, ти да. починаєш звикати до цього, і тобі стає це навіть цікавим, веселим, тіпа, іноді подобається. от, Потім народжується дитина, в тебе не знаю, як коротше, і, і ця дитина вже ставиться до цього терориста, який тебе прикував до батареї. Типу такий: ну норм, я ж з ним все життя живу. ну тіпа, це ж нормально, і він Нормальний ну, Навіть показує якісь фільми цікаві, mm. але фільми показують, як класно бути прикованим до батареї разом в цій хаті. Ця хата взагалі. Ні, хата знає... Така з ху обоями, таракана, але б. Своє да. рідне. А бо як а наручники якісь стильні, ні? Тибо, no. і батарея ж гріє, газ є. І б'є так, щоб синяків не було. То б'є, значить, любить. Любить. да, да, так, і дитина вже настільки звикла, а потім в один момент тобі ти знаходиш шанс відірвати наручники, забрати дитину, виходиш, будуєш свою хату, але дитина вже нічого не знає, крім того світу. Шариш. Mm. І вона така, типа, блін, ностальгія за цим. да? Я, блін, а тут же щось все не таке. А ти вже якось. Так звик до цього, і звісно, у вас є спільна історія. Да, ти довго з ним прожив? Ти реально був з ним? Ти дивився все. Те саме було, але це не змінює, але це не змінює того, що ви не стали братами. Ти mm -hmm. просто з ним прожив в заручниках весь цей час. Ну, умовно кажучи, отак, отак, якось я це все перевів на людські стосунки.